чому цінність хороших політиків? Да? Цінність хорошого політика в тому, що він може стати політичною парасолькою над серйозними реформами, якщо він прийшов і точно розуміє, що... Зеленський вам казався таким, або кажеться таким до сих пор чоловік? Інше питання. Коли Зеленський туди йшов, там була з ним певна команда, яка могла стати такою парасолькою. Той же самий Рябошапка, той же самий Данілюк, той же самий Богдан. Їх всіх нема. Богдан його так демонізували, але ви вважали, що це все одно новий. Богдан, да? Богдан розумів, що треба робити. Богдан розумів систему тобто, державного управління і на ньому плюс ставити. Як треба робити, розумієте? Богдан це розумів. Так, може, характер не дуже такий хороший там, але в чому ситуація Богдана? Богдан заставляв працювати Зеленського, а Єрмак ні. А в чому різниця? От відключимося від прокуратурної міграції. В чому різниця між Богданом і Єрмаком? Об'ясніть, я ж не знаю. Богдан казав, працюйте, пане президент. А Єрмак сказав, я все вирішу.